Ранок добрий, це новини на Інтері. Говоримо про всі важливі події станом на 8 годину. Мене звати Ольга Сас. Трьох українських військовиків поранено на сході країни минулої доби. Про це повідомили у штабі. Сьогодні окупанти атакували в районі Новолуганського, били з гранатометів і кулеметів. Напередодні бойовики здійснили 9 обстрілів. Переважно застосовували гранатомети та стрілецьку зброю. Збитки на повернутих Росією трьох військових кораблях становлять майже 56 мільйонів гривень, і це лише попередні підрахунки. Таке заявив заступник представника України в міжнародних організаціях Ігор Лосовський. Українська сторона заявила, що з огляду на технічний стан суден, їх не можна використовувати за призначенням. Дипломат зазначив, що комплексна перевірка комісії ВМС ще триває. Хода мужності в Тернополі. Понад 1500 військових, бійців 44-ї окремої артилерійської бригади повернулися додому з передової. Як місто зустрічало своїх героїв, розповість Сніжана Сидорук. Із потяга просто в обійми до найрідніших. Тернопільські артилеристи повернулися додому з передової. 6 місяців не бачила дитину, сьогодні вже побачила. Тяжко говорити, сльози радості. Син з передової приїхав живим і здоровим, та ще й з другом, з бойовим чотирилапим Арчі. Він там народився, він там був зі мною 5 місяців. 44-та артилерійська бригада з цієї ротації повернулася без втрат. Одна присутність цієї бригади заставляє ворога задуматися, чи стоїть приміняти зброю проти наших піхотинців. Хлопці невідмінно справилися з усіма поставленими завданнями. Підрозділи бригади несли службу поблизу населених пунктів Артемове, Новгородське, Зайцеве та Горлівка. Свого часу захищали Донецький аеропорт та билися за Дебальцеве. Цьогоріч стояли на Луганському та Донецькому напрямках. В артилерійській справі саме головне не дати працювати артилерії противника. Ми приймали участь тільки в демонстраційних діях і займалися чергуваннях в зонах відведення, в районах відведення. Понад 1500 захисників пройшлися центральними вулицями Тернополя. Майже все місто зустрічало героїв словами подяки. Хотіла висловити слова вдячності і своєю присутністю подякувати тим, хто зараз захищає наше мирне небо над Тернополем, наш спокій. Курсанти місцевого коледжу розгорнули на честь захисників 30-метровий прапор України. Захисників України з поверненням додому! Слава! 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 Вшанували і загиблих побратимів. За роки російської воєнної агресії на Донбасі бригада втратила 14 військовослужбовців. Пам'яті полеглих героїв український музикант Андрій Підлужний присвятив пісню «Падаючи на сніг». Саме наші артилеристи зіграли ключову роль. І завдяки тому, що сьогодні вранці, коли ми стаємо і маємо можливість відводити в садочок своїх діток, це ми маємо забезпечувати в першу чергу артилеристам, тому що артилеристи – це боги війни. Бійці, які повернулися на ротацію, пробудуть зі своїми родинами півроку, а потім знову на Східний фронт. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал «Інтер», Тернопіль. Посольство України у США звернулося до керівництва Apple із закликом виправити некоректне позначення Криму як частини Росії у додатках компанії. Про це повідомили в посольстві. З цього приводу українські дипломати також звернулися і до Державного департаменту США. Нагадаю, у ЗМІ з'явилася інформація, що для користувачів, які заходять у додатки Apple Maps і «Погода» із Росії, півострів відображається як частина РФ. А якщо зайти в ці додатки з інших країн, то належність Криму до будь-якої держави не уточнюється. У самій Apple зміни офіційно поки що не коментували. Керівники харківських виправних установ крали їжу у засуджених. Протиправну схему викрила СБУ. Поцуплені продукти харчування посадовці потім продавали, гуртові партії збували магазинам через посередників, а продукти списували. Завантажені товаром автомобілі блокували під час виїзду з колонії. Лиходії назбуткували на півмільйона гривень. Бізнес у село. Жителі Бузової на Київщині самотужки знайшли інвестора, який погодився вкладати гроші у розвиток населеного пункту. Незабаром там з'явиться футбольний комплекс європейського рівня, зведений коштом агрокомпанії. Докладніше далі.
У селі Бузова під Києвом від ранку кипить робота. Трактори рівняють ґрунт під укладення дренажної системи для нового стадіону. Спортивний майданчик будують для тренувань місцевої футбольної команди та мешканців села. Власну земельну ділянку під проект виділив інвестор – агрокомпанія «Будлюкс», яка спонсорує ФК «Нива Бузова». Обіцяють розвинену спортивну інфраструктуру та цілий футбольний комплекс. Втім, місцеві жителі побоюються, прогрес, якого вдалося досягти у селі, може зійти на нівець. Говорять, у Бузові з'явилися псевдоактивісти, які з невідомих причин намагаються дискредитувати компанію, що вклалася у розвиток місцини. Помітні позитивні зміни, але, як не парадоксально, є супротивники цих змін, такі як Дмитро Сорока та Олексій Стукало, які підбурюють односельців, розпускаючи плітки та розповсюджують неправдиву інформацію. На жаль, існують люди, які активно перешкоджають діяльності компанії. Так, дії Дмитра Сороки та Єлизавети Павлової давно вийшли вже за рамки закону. Так, нещодавно вони проникли на приватну територію та погрожували нашим співробітникам фізичною розправою. На сьогоднішній день відкрито кримінальне провадження за фактом погрози вбивством та незаконне проникнення. Мотиви недоброзичливців тепер з'ясовує слідство. В агрокомпанії кажуть, інвестиційні проекти продовжать, а стадіон та спортклуб відкриють вже наступного року, попри перепони псевдоактивістів. Андрій Кравець, Леонід Аборін, новини телеканал Інтер. Рекордний відплив і тисячі медуз на березі Дніпробузького лиману під Миколаєвом виявили місцеві жителі. Люди збентежені, бо таке бачать уперше. Та й фахівці кажуть, медуз у лимані не має бути. Чи варто місцевим боятися такої аномалії, з'ясовувала Марина Михайловська. Це відео у соцмережі напередодні виклали жителі лиманів. Люди розгублені. Мешканців моря у своєму водоймищі та ще й стільки бачать уперше. Ось подивіться, отакі здорові літні красені, яких ніколи у нас не було. Медуз під час великого відливу викинуло на берег. Пані Світлана вийшла вранці прогулятися і злякалася. Думаю, що це таке? А кажуть, звичайні такі якісь плями. Я спустилась до берега, глянула, а це медузи. Я в житті їх, скільки тут живу, я їх не бачила в такій кількості, скільки їх було. Їх було мільйони. Село розкинулося на узбережжі Дніпробузького лиману. Це місце вже давно непридатне для купання та відпочинку. Через забрудненість тут немає навіть риби. Звідкіля взялися у прісні води медузи, люди не розуміють. Майже зима, декілька днів, і куча медуз – це для нас перша. Тим паче, що вітер дув із степу, і вигнано було води дуже багато. А де медуз тут взялось, для мене дійсно загадка. У рибінспекції кажуть, морські мешканці у прісноводному лимані відхилення від норми, але й пояснення мають. Медуза за своєю будовою не в змозі протистояти течії. При сильних вітрах, які мають північне та північно-східне направлення, відбувається знесення верхнього прісного шару води до моря, а натомість низовими течіями заходить солона вода з Чорного моря, яка і заносить цих медуз. Фахівці переконують, масова загибель медуз не становить небезпеки. Останнім же часом популяція медуз неконтрольовано зростає. Через велику засоленість та замуленість водойм вони з'являються вже навіть у річках. Марина Михайловська, Олексій Уманський. Новини. Телеканал Інтер. Миколаївська область. В Албанії кількість жертв землетрусу зросла до 35 людей. Ще понад 650 були травмовані. Найбільше постраждали Дурес і Тірана. Там досі шукають людей під руїнами. Напередодні ці міста сколихнув другий землетрус, щоправда, меншої сили. Поштовхи спричинили надмірну паніку. У Дуресі люди вибігали на вулиці, бо боялися, що їхні будинки от-от обваляться. Влада Каліфорнії почала масову евакуацію на півдні штату, де вирують лісові пожежі. Притул вогонь наблизився до Санта-Барбари. Під загрозою майже 100 тисяч місцевих мешканців і їхні домівки. У деяких районах відімкнули електрику. Якщо полум'я не вдасться загасити найближчим часом, все місто може бути знеструмлене. У місті Порт-Нечес у Техасі досі горить хімзавод. Перший вибух на підприємстві пролунав минулої доби, були поранені троє людей. За 12 годин рвануло вже вдруге так потужно, що у місцевих повибивало шибки. Тамтешня влада розпочала обов'язкову евакуацію людей поблизу заводу, адже побоюється, що полум'я може дістатися резервуарів із хімікатами. Причину вибухів з'ясовують.
Щонайменше семеро загиблих, серед яких є діти, в результаті аварії пасажирського автобуса в Перу. Ще декілька людей травмовані, їх доставили до місцевого шпиталю. За попередньою інформацією, автобус упав із 50-метрового схилу. За даними поліції, водій перевищив швидкість. Кількість автобусних аварій у високогірних регіонах Перу дедалі зростає через круті повороти та вузькі дороги. За 4 мільйони доларів у Парижі пустили з-під молотка рідкісний портрет Моцарта. Кінцева ціна картини перевищила очікувано майже вчетверо. На полотні зображено 13-річного австрійського композитора, який грає на клавесині. Картину написав італійський художник Джамбетіно Сіньяролі 1770 року, після того, як відвідав концерт Моцарта. Ім'я власника рідкісного полотна невідоме. І на цьому поки що все. Свіжа інформація буде о 9:00. А я вам бажаю легкого ранку. Прокидаємося.